30 тисяч гривень на медикаменти. Переселенцям надають допомогу в міському центрі турботи. У бібліотеці Тернополя розпочали акцію «Інтелект переможе війну». За отримані гроші куплять українські видання. Вона з Маріуполя. Волонтерить у центрі підтримки переселенців. Він із Запоріжжя. Знайшов роботу в службі доставки. Ваучери на ліки видають переселенцям у міському центрі турботи Тернополя. Раїса Старовойтова приїхала з Ізюма Харківської області. Каже, дізналася про цю допомогу з телеграм-каналу фонду. У мене проблеми з щитовидною залозою, то мені там лікар виписував там гормональні препарати, то вони доволі такі дорогі. То я думаю це. І ще в мене проблеми з ногами, думаю, піду і заодно, як дадуть мені рецепт, то я думаю, куплю якраз цим ваучером, розрахуюся. Лариса Мироненко переїхала до Тернополя з Донецької області. Отримати допомогу у центр турботи, каже, приходить не вперше. Ми зараз у такому скрутному положенні, тому дуже вдячні вам за все, що ви робите. Ваучери на купівлю ліків отримали 250 людей, розповів виконувач обов'язків операційного керівника міського центру турботи Еван Слободниченко. Це ваучер в аптеку, він має номінал в 300 гривень. І тобто кожна людина, хто його отримала, може піти в спеціальну мережу аптек, з якою ми маємо договір про співпрацю, і може там реалізувати свій ваучер і все, що собі необхідно взяти. Щоб отримати допомогу, потрібно було реєструватися попередньо на телеграм-сторінці спільноти. Для таких акцій ми, по-перше, обираємо, звісно, разові категорії. Тобто ми зараз обслуговуємо осіб з інвалідністю, ми обслуговуємо багатодітних сімей і також ми обслуговуємо людей пенсійного віку. Ми розуміємо, що зараз зима, холодно, люди хворіють дуже часто і тому зараз є особлива нагода видавати ці ваучери. Загалом за декілька днів планують роздати 1200 ваучерів на суму 330 тисяч гривень. Це вже п'ята роздача ваучерів на ліки від серпня минулого року, розповів Еван Слободниченко. За його словами, допомогу переселенцям фінансують українські та закордонні благодійні організації. Також з людьми працюють психологи та юристи благодійного фонду «Право на захист». Ми опікуємося внутрішньо переміщеними особами 2014 року, співпрацюємо з міським центром турботи і під час таких видач ми консультуємо, надаємо юридичну допомогу, консультуємо стосовно наявних видів гуманітарної допомоги. До нас звертаються люди за психологічною також допомогою. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Тут, власне, і знаходиться така локація, де ми збираємо ці книжки. От Ленін про прасу. Хтось нам приніс. Деякі, бачу, журнали є також російськомовні. Хтось вирішив їх позбутися. В обласній науковій бібліотеці збирають російськомовні книжки. Люди приносять застарілі видання, пропагандистську літературу, журнали, брошури, художні книги, енциклопедії та словники. Однією з перших до акції долучилася просвітянка Ірина Шумада. Я думаю, в кожного дома залишилися ще десь там в сховках і журнали російськомовні, і література пропагандистська, яка роками зумбувала українську націю, формувала в нас комплекс меншовартості, дозволяла нам бути меншим братом, як показала нам війна. Сьогодні ми маємо абсолютно позбутися повністю імперських наративів, абсолютно пропагувати своє українське. Викладачка і письменниця Надія Синьовська для книгозбірні зібрала два десятки російськомовних видань. Це спосіб ще раз усвідомлено сказати собі і іншим, що я позбуваюся російського впливу, я хочу по-українськи. По-друге, це можливість допомогти бібліотеці. І нарешті, як би не було, ми звільняємо місце для якісних українських книжок, а також для якісних українських перекладів. Раїса Коляда відмовилася від книг російською мовою 10 років тому. Свої російськомовні видання, каже, давно принесла в бібліотеку. Тепер жінка дарує книгозбірні свої україномовні книжки. Я хочу, щоб книга мала інше життя і мала іншого читача. В мене на полиці вона просто збирає пил, а коли її хтось інший читає, вона дарує нові емоції людині. Мета акції «Інтелект переможе війну» – не тільки зібрати на макулатуру якомога більше російськомовних книжок, а й закупити нові затребувані видання для бібліотеки.
Книги насправді потрібні. Надзвичайно тішимося тим, що молодь почала відвідувати, активно почала відвідувати нашу бібліотеку. І багато книжок запитують, і на превеликий жаль, ця книга відсутня, і люди повертаються з нічим. За словами Віри Горошук, акція «Інтелект переможе війну» триватиме до кінця березня. Ганна Кісіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. У Центрі надання адміністративних послуг у Тернополі реєструють людей до штурмових бригад гвардії наступу. Офіцерка з інформації та комунікації Нацгвардії України Надія Німець каже, проходять як чоловіки, так і жінки. Кандидати, які хочуть записатися в гвардії наступу від Міністерства внутрішніх справ, це в співвідношенні здебільшого 3 жінки і 7 чоловіків, якщо рахувати в загальній кількості. Жінки бувають десь молоді і середнього віку, вони бажають вступити як в Карадах, в Азов були, так сьогодні в Люті записалася дівчинка. Обмежень як такових немає, лише знаю, що жінок беруть відповідно з освітою медика або кухара, і чоловіків там вже їм будуть запропоновані посади відповідно до їхньої освіти. Надія Німець розповідає, найбільше кандидатів вступають до бригади Нацполіції «Лють». Вона досить для всіх актуальною, і вони завжди всі запитуються неї. Також неодноразово записувалися в бригаду «Карадах», і декілька чоловіків в «Червону калину» записалися, і також в «Сталевий кордон». Начальник відділу організаційно-мобілізаційної роботи Держприкордонслужби Віталій Кушнір каже, найчастіше добровольці запитують про заробітну плату та місце проходження служби. Грошове забезпечення, яке в майбутньому буде у військовослужбовця Державної прикордонної служби, і де вони будуть виконувати обов'язки військової служби. Грошове забезпечення в нас в Державній прикордонній службі для рядового – це від 20 100 гривень, а де вони будуть виконувати обов'язки – це питання індивідуальне, тому будь-якому напрямку фронту України. Це, як правило, це або Херсонський напрямок, Запорізький напрямок, або Донецько-Луганський напрямок. До штурмової бригади Нацполіції «Лють» вступив Олександр Довгалюк. Чоловік розповідає, волонтери з 2014 року. Возить допомогу жителям та бійцям на окуповані території. Мусимо зробити все для того, щоб наші діти, наші дружини, наші мами, тати жили в мирі і в безпеці. Бійці підрозділу Нацполіції «Лють» мають знешкоджувати диверсійно-розвідувальні групи, проводити аеророзвідку та виявляти позиції ворога, розповідає начальник управління кадрового забезпечення Нацполіції області Зіновій Кутний. Значна частина кандидатів вже пройшли тести на знання законодавства і на логічні здібності. І після того кандидати направляються для проходження військово-лікарської комісії і після того здають нормативи з фізичної підготовки. Один з етапів відбору конкурсу – це психологічне інтерв'ювання з кандидатами. У першу чергу до поліцейської бригади прийматимуть хлопці з військовими спеціалізаціями, каже командир взводу полку спеціального призначення «Сафарі» Віталій Писаній. Люди в першу чергу розуміють те, що ми надамо тут їм підготовку, надамо навчання, і люди будуть підготовлені виконувати свою роботу. Ми можемо набрати, напевно, ще більше, ніж заплановано, бо людей реально досить багато. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. До Тернополя Ганна та Богдан Рижкова переїхали у жовтні минулого року. До війни жінка жила в Маріуполі. Працювала операторкою в одному з колл-центрів міста. Чоловік займався перевезеннями у Запоріжжі. Розповідають, познайомилися майже 3 роки тому на вечірці у спільного друга. Спілкувались так, привіт, як справи. Ось, а наприкінці 21-го року, так, у мене в сім'ї було, сталося така трагедія, в мене померла мати через коронавірус. І в той час якраз таки ми почали з Богданом дуже спілкуватися більше. Я приїхала до Запоріжжя в нього в гості. Ось, тоді вже зрозуміло, що кохаємо один одного. Пізніше Богдан приїхав до Ані в Маріуполь. Дівчина вирішила організувати йому екскурсію рідним містом. Під вечір вона захотіла показати мені ковзанку, щоб покататися на коньках. А коли ми приїхали, вона вже була зачинена. Ми виходимо з палацу, я бачу ще одну велику таку гарну будівлю. І я кажу, а що це за будівля? Вона каже, то ЗАГС, то таке. Я кажу, о, пішли туди.
Ми йдемо. Я йду на повній рішучості, що зараз прийдемо і одружимось. Це було таке спонтанне, але до серця було це рішення. Ми прийшли до ЗАГСу, а він також виявився зачинений. Це була остання зустріч Ганни та Богдана у мирному Маріуполі. Через півтора місяця почалася повномасштабна війна. А я жила якраз таки кілометр від Азовсталя. Було обстріли, мій будинок 4 рази було влучання. Я жила десь півмісяця у своїх сусідів. Коли вже влучили будинок моїх сусідів, в них ракета прямо розірвалась в димоході. Ось, і вони зрозуміли, що потрібно їхати. Ну, якось так вийшло, що я батько посадив мене з ними, каже: їдь, тому що тут вже неможливо жити. Майже місяць у неї не було зв'язку з коханим, розповідає жінка. Завдяки волонтерам разом з іншими переселенцями дісталася до Запоріжжя. У нас у Запоріжжі, це як прифронтове місто, почали організовуватись хаби, куди їх привозили, перших біженців. Я зрозумів, що в цьому є мій шанс, що я можу її там зустріти. Я після роботи я закінчував десь о 3-й, 2-й годині дня, і я одразу їхав у такий центр і допомагав людям. Потім в якийсь час мені надходить ввечері дзвінок, дзвонить Аня, я її голос одразу впізнав. Це просто такий шок був. І щастя, то що от, людина жива. Коли почалися обстріли Запоріжжя, Ганна та Богдан вирішили виїхати з міста. Взяли квитки на потяг до Тернополя. Тут живуть 5-й місяць. Влаштувалися на роботу. Богдан працює у службі доставки, Ганна волонтерить у центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь». Разом з нею у центр ходить кицька Карамелька. Її підібрали у Запоріжжі на вулиці. Вона жила десь біля нашого будинку в підвалі. Я вмовила чоловіка, щоб взяти от цю малечу до себе, тому що... Спокійно. Да, ти хочеш розказати? Ось, і ми її взяли, потім вже коли сюди їхали, вона їхала в поїзді разом з нами. Після переїзду до Тернополя Ганна та Богдан одружилися. Пішли у шлюб за добу, і через добу ми були чоловіком і дружиною. У мене мама вийшла заміж 19 років. Ось, і моя бабуся мені розповідала, що коли її батько зробив пропозицію, мама сказала: ну, вийду за нього, тому що, а вдруг ніхто ще не запропонує вийти. І вони ось так от прожили 23 роки разом. Тобто і вогонь, і воду пережили. І я побачила, коли Богдана, я зрозуміла, що він дуже схожий на мого батька. Я розуміла, що це чоловік, на якого можна покластись, який тебе ніколи не підведе. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Дві ікони – Богородиці Умиління та Ісуса Христа Учителя, які написала монахиня Пелагія з Великих Бірок, придбав американський благодійник. Він – президент однієї з американських компаній, розповіла волонтерка Ірина Щурко. Чоловік захотів залишитися анонімом. За образи він заплатив на аукціоні $1000. Це є ручна робота, виконана технікою яєчної тампери. Це дуже цінні, надзвичайно цінні ікони. У них стільки любові покладено, турботи, ласки, розумієте? Ми почали їх виставляти на аукціон приблизно в першій половині листопада. Спочатку все дуже активно розширялося, всі брали участь в тому, долучилось приблизно близько 15-20 людей. Були активні поширення в соціальних мережах, на сайтах інтернет-сторінок, але активності з купівлі бо такої не було. Тоді ми зверталися до відомих діячів, блогерів, але не бачили такої схвальної відповіді і зацікавленості. Сама сестра Пелагія нам в цьому допомогла. За словами Ірини Щурко, гроші з продажу картин спрямують на допомогу добровольцям батальйону «Спрут». Це і ремонт автомобілів, і купівля палива для них, і постійні потреби в медицині, в одязі, в продуктах, в медицині. Завжди є потреба. То від перших днів війни сестра Пелагія і сама наша спільнота фінансово підтримує наш батальйон. В будь-яких потребах, в будь-яких запитах вона завжди підтримує, зрозуміє. Вона дістане фінанси з-під землі, тому що вона велика надія на неї. І вона завжди вручає нас. Чи це пошиття костюмів, чи це... Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт».
У студії для вас працює Юлія Пазенко.